Блокада пункту пропуску Ягодин до Рогоськ завершена. З 14.00 11 грудня там відновлено стабільний рух вантажівок. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. У напрямку до України проїхали 15 транспортних засобів. Вони на пункті пропуску. Також 25 вантажівок оформлюються, прямуватимуть в бік Польщі, зазначив Кубраков. Він додав, що блокування найбільшого вантажного пункту пропуску тривало більше місяця. Це була складна робота, але вона ще не завершена. Кордон має бути розблокованим повністю, а подальші блокування не допущені, зазначив віце-прем'єр з відновлення.